Сучасні отці, возлюблені у Христі, брати і сестри, Христос воскрес! Хто нам відвалить камінь від гробу? Такі слова ми чуємо з вами, дорогі мої, коли міркують поміж собою жони мироносиці. Вони виконують обов'язок піти і намастити тіло нашого Спасителя. Вони розуміють, що мають виконати те, що говорить їм обов'язок бути слугинями Господніми. Вони йшли поруч з Христом тоді, коли Він померлих воскрешав, коли повертав зір тим, котрі ніколи не бачили своїх батьків. Вони були свідками того, як Господь, взявши 5 хлібів, нагодував 5000 народу. І, звичайно, все те враження їх спонукало й до того, аби піти до гробу. Так, чоловіки розбіглися, а вони йшли на імлі світанку, розуміючи, що мають перед собою перешкоду. Гріб був завалений великим каменем. І коли ми з вами в сьогоднішній світанок святкуємо світле Христове Воскресіння, нам треба пам'ятати про те, що Господь випередив їх. Коли вони прийшли до гробу, вони побачили, що гріб відкритий. Увійшовши туди, вони зауважили, що Христа немає. Вони бачать осяйного ангела і питають: «Скажи нам, куди ти поклав нашого Господа? Куди ти його сховав?» Живучи у сьогоденні, ми можемо сказати, що українське суспільство, особливо цими днями Великого Посту, шукало для себе в якийсь спосіб відвалити той камінь від нашого гробу. Гробу, який видається наша журба того, що люди зубожіли, важко вижити, і люди, забувши про те, що Бог має силу випереджувати нас, покладають надії виключно на свої зусилля. Але навіть оце міркування повинно нас багато чому навчити. Жінки завбачливо купили собі мира. Вони йдуть, знаючи, що мають виконати те, про що їх попросив Йосип Арімафейський. Він, купивши 300 літрів нардового мира, сказав, що треба виконати те, що належить згідно закону. Нам так само. Згідно закону треба пам'ятати, що ми маємо храм, який збудував Господь і казав, що сила пекельна не здолає його. Нам треба пам'ятати про те, що Господь завжди випереджує наші задуми і наші думки. Отож, коли ми з вами сварились поміж собою, ставали на той чи на інший бік барикад, розуміючи, що якщо залишиться і надалі між нами розбрат, нічого доброго у нас не буде. Ми багато-багато надій покладали на те, що Бог у своєму задумі вже давно задумав і здійснив. Я в сьогоднішній день хочу, щоб ми з вами, дорогі мої, розуміли, що так як жони мироносиці, так часто нам треба вдаватися до гробу Господнього. Там, де перебуває Господь. У чому знаменність гробу Господнього? У тому, що Він хоча і зустрів Господа тілом, Він дарував, щоб це тіло воскресилося і дарувало нам життя вічне, стало для нас джерелом вічного спасіння. Отож, ніколи не занедбуємо нашої молитви вранці і ввечері, пам'ятаючи, що якщо будемо в такий спосіб перед Господом показувати, що нашим миром є наша молитва, Господь обов'язково вислухає і надолужить здійснити те, що для нас не здійснено. Коли ми з вами будемо чинити так, як чинили жони мироносиці, обов'язково наш ангел-хранитель, котрий дарований нам ще в часі хрещення, випереджуватиме нас і буде завжди казати, що тіла Христового вже немає. Тіло Христове повинно бути в нас. Тіло Христове, котре Господь дарував, аби людина мала його як запоруку вічного життя. Тому у сьогоднішній день я щиро вітаю вас зі святом Воскресіння Христового. Всім нам хочу побажати, щоб ми, не вагаючись, завжди вміли надбати свою молитву і йти з нею до Господа. Щоб наше серце було наповнене тим цілющим миром. Миром, котре здатне рани лікувати, миром, котре дозволить нам ворожнечу примирювати,
коли Господь дозволить нам завдяки тому миру бути тими, якими нас хоче бачити Господь, синами і дочками Спасителя. Я в сьогоднішній день хочу всім нам побажати, щоб ми, святкуючи свято Воскресіння Христового, випросили у Бога ласки, щоб наш гріх, котрий сьогодні руйнується, руйнується тим, що ми наполегливо постали, наполегливо одне одного перепросили, щоб він став воістину джерелом нашого спасіння. Я всім ним щиро бажаю, щоб сьогодні утішилися серця наших братів і сестер, котрі сьогодні, можливо, за світанковим столом не можуть бачити поруч з собою тих воїнів, котрі там, на передовій, захищають єдність нашої батьківщини. Хай Бог дозволить, щоб ми після виборчого процесу обійняли одне одного і зрозуміли, що ми з вами все ж таки єдиний український народ. І будемо це робити тоді, коли будемо розуміти, що Господь є нашим володарем, і Він сьогодні є центром нашого святкування. Кожен себе нехай спитає, чи був я у храмі, чи сповідався я, чи причащався тіла і крові Христової, чи був я на світанковій молитві у часі Божественної літургії. І якщо ми це зробили, то ми надбали для себе мир. Ми омили рани Христові своєю присутністю. Вітаючи вас, хочу всім нам побажати, дорогі мої, нехай наша старість, котра сьогодні, у сьогоденні, є для нас певним випробуванням, нехай вона буде для нас доброю наукою для тих, котрі сьогодні, святкуючи свято Пасхи Христової, не до кінця розуміють, що святкуємо. Адже людство, лібералізуючи свої бачення Христового Воскресіння, дуже часто занедбує найосновніше. Те, що Господь, даруючи нам святкування Пасхи Христової, насамперед чекає, щоб ми залишалися і були дітьми Христа. Щоб ми святкували не кошик, який ми гарно придбали і прибрали своїми справами, бо це лише символ свята. Господь дарує нам, щоб ми святкували воістину і шукали тіло Христа. Нехай Господь дозволить у сьогоднішній день нашій молоді здійснити свої життєві задуми, де б вони не були. Бо, можливо, в сьогоднішній день їх і немає вдома. Можливо, десь вони на європейських континентах. Чи сподіваються, що про них згадують у радості їхні батьки, очікують дружини, будуть вітати незабаром діти. Хай Бог дозволить, щоб та радість, яку побачили жони мироносиці, була притаманною кожній життєвій родині у нашому суспільстві. Я щиро вам зичу, щоб Господь дарував нам повернутися до свого буття, зі тих думок випробувань, думок жалю, скорботи, як і сьогоднішнє свято. Щоб Господь дозволив нам відчути голос ангела. Чому ви шукаєте живого між мертвими? Його немає тут. Я хочу всім нам побажати, щоб, будучи в цьому світі дуже часто мерцями, бо хто не живе з Господом, не ходить його стежками, не знає молитв, не хоче їх навчатися, не є прикладом для своїх ближніх, він дуже часто є тим, про кого Господь сказав: «Залиште мерцям ховати своїх мерців». Хай Бог дозволить, щоб ми у цьому святі стали воскреслими. Тому що Господь, власне, для того і прийшов у цей світ, аби 99 маючи шукати соту. Хай Бог дозволить, щоб в сьогоднішній день свято Христового Воскресіння було радістю для цілого українського суспільства. І нехай Господь дарує нам, щоб ми розуміли, що лише в єдності наша сила. Немає значення, по яку сторону барикад ми були у цьому часі Великого Посту, забуваючи, що найосновніше – це бути учасниками богослужінь, бути учасниками таїнств сповіді і причастя. Дуже часто ми полемізували на те, хто кращий, а хто гірший, забуваючи, що в такий спосіб ми занедбуємо в своєму серці Христа. Нехай Він воскресне. Нехай воскресне для кожного з нас. Я зичу всім нашим родинам єдності і Божого благословення. Хай Господь дозволить немічним сьогодні укріпитися у силі, радістю того, що їх відвідали ті, котрі святкували у храмі Господньому свято Воскресіння Христового.
Хай Бог дозволить нашій малечі у цими днями співати Воскресному Господу в гаївках похвальні пісні. Хай Бог дозволяє, щоб ми у сьогоднішній день могли одне одному подякувати, перепросити і радіти тою світлою радістю, якою раділи апостоли, коли до них постукали жони і сказали: «Ми були біля гробу, його вже нема там. Він воскрес, як і обіцяв». Всім нам, зайчо, дорогі мої, бути в цій пасхальній радості. Вітаючи вас, хочу привітати насамперед усіх священників Надвірнянського деканату Православної Церкви України. Вітаю також священників наших братніх конфесій. Хай Господь Бог благословить вас і ваші парафії. Вітаючи в сьогоднішній день, хочу привітати так само і голову Надвірнянської районної державної адміністрації пана Олександра Кеніза. Також вітаю голову Надвірнянської районної ради пана Івана Бурмака і нашого міського голову пана Зіновія Омойовича. Вітаю наших представників у наших виборчих радах. Хай Господь дарує, щоб ми могли і надалі об'єднувати зусилля, розбудовувати наш квітучий край. Хай Бог дозволяє, щоб ми жили у цьому світі як єдине стадо Христа. Хочу всім нам побажати, щоб ми, бодай би молитвою, бодай бажанням, усі розбудовували недавно відроджену і Богом благословенну Православну Церкву України. Якщо ми хочемо, щоб у нашому суспільстві була єдність, нам треба відкинути усі чвари, усі непорозуміння і стати пліч-опліч, як діти єдиної Православної Церкви України. Щиро вас щиро вітаю. Зичу вам здоров'я, довголіття, ласк Божих у житті. І хай Господь, котрий воскрес із мертвих, явившись своїм учням після 40-денної своєї проповіді, побажавши, щоб вони зійшли на гору Ілеонську, нехай возносячись від нас, Він побачить у наших серцях віру, надію і любов. А ангел, котрий знову з'явиться для кожного з нас, скаже: «Та й той, котрий так прийшов у цей світ, знову прийде». І ми усі, живучи у вірі, очікуємо Його другого пришестя, бо Він воістину жив поміж нами, помер заради нашого спасіння і воскрес. Христос воскрес!